Христос воскрес, дорогі друзі, всіх вітаю. Зараз живемо в таку епоху, коли хочеться сприймати все або чорне, або біле, або нуль, або одиничка. Але річ в тому, що реальність, вона набагато багатіша. Є дуже велика різниця між грою в кульки. Знаєте, є таких багато ігор, де дітки сидять і кульки різних кольорів там плинь-плинь розбивають. І грою в шахи. Гра в шахи складніша, гра в кульки простіша. І так, між ними є різниця. Інстаграм, тік-ток – короткі жанри, які вимагають те, щоб передати якусь складну річ двома-трьома словами, ну, це банально не працює. Все рівно має бути якась алегорія, має бути якась притча, має бути якесь порівняння, має бути наведення якогось прикладу, якоїсь ситуації. У нас є дуже серйозна проблема. Проблема в тому, що нас з одного боку заносять емоції через війну. Ми зараз живемо в технологічному світі, там, де в людини кожен день є вибір між чимось складнішим і чимось простішим. І завжди людина буде робити вибір між чимось простішим. Складніше відставиться на потім. Не дасться складні речі зробити повністю, виключно і тільки в розважальному контенті, в розважальній формі. Деякі речі вимагають часу. Є такі речі, як читання, є такі речі, як мислення, є такі речі, як християнська медитація, і якщо християни цього не роблять, то це підхоплюють психологи, відповідають різноманітними новомодніми словами про стародавні істини, якими люди користувалися вже дуже-дуже давно, кілька тисяч років як мінімум, проводячи час на молитві, на медитації, на роздумах, на дослідженні писання. За це хапаються інші релігії, ну і от дуже цікаво, коли в нас нібито християнські країни, так буквально позавчора Христос воскрес, люди святкували і віталися цими словами, але разом з тим всім люди віднаходять якийсь певен сенс в трансцендентній медитації, яка є абсолютно не християнською, яка з християнською дуже сильно суперечить. Чому це відбувається? Тому що люди цих речей не віднаходять в християнстві. Проблема в тому, що так, є велика різниця між грою в кульки і грою в шахи. Між коротким форматом тік-тока, інстаграма і, не знаю, якимось роликом хоча б на кілька хвилин на ютубі, десь там в фейсбуці. І так, дорогі друзі, проблеми, напевно, тут є. Що ви думаєте на цю тему? Пишіть, кажіть.